Українським військовослужбовцям підвищили пенсію. Президент Порошенко дав свідчення в суді. Євросоюз продовжив антиросійські санкції за анексію Криму. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. 7 українських армійців поранено на сході країни минулої доби. У штабі АТО також підтвердили загибель дівчини-медика унаслідок обстрілу бойовиками нашої бригади лікарів на Луганщині. Вчора під час надання медичної допомоги цивільному населенню у Луганській області бойовики російсько-окупаційних військ обстріляли наших медиків. Внаслідок цього обстрілу загинула 23-річна дівчина, військовий медик, яка самовіддано і мужньо виконувала бойові завдання на передовій та захищала Україну від агресії Російської Федерації. Осередком бойових дій напередодні став Луганський напрямок. Найгарячіше було біля Троїцького. Противник вів вогонь по наших опорних пунктах зі 120-мм мінометів, артилерії калібру 100 та 122, БМП, гранатометів та зенітних гармат. Потужні обстріли російські найманці влаштували в районі Катеринівки, Кримського та Світлодарська. На Донецькому напрямі окупанти атакували армійців у Лебединському, Ломакиному, Пісках та на Авдіївському плацдармі. Поспішність російської влади щодо проведення так званого кримського референдуму 2014 року свідчить про незаконність дій Кремля, який намагався у такий спосіб легітимізувати окупацію півострова. Про це Петро Порошенко заявив під час допиту в суді, де розглядають справу про державну зраду Януковича. Зокрема, захист президента-втікача запитав Порошенка про мету його поїздки до Криму у лютому 2014 року. Порошенко зазначив, що їздив як народний депутат за дорученням виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Мета поїздки – врегулювати політичну ситуацію в Автономній Республіці Крим. Незважаючи на те, що Верховна Рада Криму не мала повноважень щодо оголошення так званого референдуму, ніякого оголошення не відбувалося. Маніпуляції з датами спочатку 25 травня, потім 16 березня – свідчило про невпевненість, поспішність, незаконність дій російської влади, які в такий спосіб намагалися легітимізувати дії Російської Федерації. Хочу наголосити, що і жертви, які були серед кримських татар, серед українських військовослужбовців, яскраво підтверджують ці наміри. Всі заочні судові процеси щодо Віктора Януковича та його оточення будуть завершені цьогоріч. Про це заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. Він нагадав, що минулого року зусиллями правоохоронців в Україну було повернуто 44 мільярди гривень, украдених колишніми посадовцями, та викрито рекордну кількість корупціонерів – майже 9,5 тисяч. Аби збільшити число реальних вироків у таких справах, у ГПУ пропонують посилити покарання та скасувати умовні терміни за хабарництво та незаконне збагачення, а також підвищити і відповідальність слідчих, прокурорів та суддів. Ніяких штрафів там бути не може. Не менше одного року позбавлення волі. Це нижня межа оцінки будь-яким суддею будь-якого корупційного злочину. І слідчі, і прокурор, і суддя будуть боротися з злочинністю. Той, хто буде переходити на іншу сторону в цій війні, буде отримувати покарання не менше 5 років. Кабмін підвищив пенсії військовослужбовцям. Нараховуватимуть нові виплати, починаючи з 1 січня цього року. У середньому пенсії збільшаться на 1500 гривень. Обговорили сьогодні на засіданні уряду і нову освітню реформу. Подробиці з Кабміну знає Олександр Васильченко. Дискусії щодо підвищення пенсії військовослужбовцям розпочалися ще восени. Доробляти законопроект, стверджує прем'єр-міністр, можуть ще кілька місяців. Проте це лише формальність. Підвищені виплати нарахують із 1 січня цього року. Сьогодні ми приймемо рішення про підвищення пенсій для військовослужбовців. В середньому це підвищення, як я і обіцяв декілька місяців назад, буде дорівнюватись 1500 гривень. Весь перерахунок в цих параметрах буде здійснений з 1 січня
2018 року. З сьогоднішнього дня розпочнеться робота нарахувань нових пенсій військовослужбовцям з 1 січня. Своєю чергою міністр соцполітики Андрій Рева запевнив, що протягом 2 років ці пенсії іще збільшать. По закінченню ця цифра може подвоїтись. Тобто з 1 січня 2020 року пенсійне забезпечення силовиків зросте майже в 2 рази. Затвердили на Кабміні і новий стандарт початкової освіти. Реформа почне діяти вже з 1 вересня для учнів, які навчаються за програмою 12-річної школи. Відтепер Міносвіти розроблятиме виключно базову навчальну програму. Як саме проводити уроки і який використовувати методичний матеріал, вирішувати вчителям на місцях. Державний стандарт початкової освіти – це є перелік очікуваних результатів, що наші діти повинні уміти, знати, якими компетентностями володіти після здобуття освіти в початковій школі. Цей стандарт був опрацьований впродовж 2 років. Ми залучали, враховували найцікавіший, найуспішніший досвід практично 7 країн. І залучали також міжнародну експертизу. Загалом українські середні навчальні заклади будуть поділятися на 3 освітні школи: початкова, базова та старша. Базова запрацює в наступному році, старша не пізніше 2027-го. Олександр Васильченко, Вадим Свиридонов, новини телеканал Інтер. Ідемо далі. Україна поволі перетворюється на країну звалищ. На тепер смітники займають близько 7% від загальної площі нашої території. І якщо для переважної більшості українців ця цифра поки що абстрактна, то для тих, хто живе просто зараз у безпосередній близькості до таких об'єктів, життя життям ніяк не назвеш. Жителі одного з передмість Полтави вимагають ліквідувати смітник біля їхніх домівок. Місцевий полігон мали б закрити ще 12 років тому, але він продовжує приймати непотріб, постійно росте і давно вийшов за визначені межі. Як живеться місцевим? Чому їхні протести залишаються поза увагою влади? І хто головний на смітнику? Дізналася Магда Кривов'яз. Тут ми живемо, як у мусорному відрі. Від цього звалища до будинку Надії Григорівни не більше 300 метрів. Мусор, вода, яка стікає, вона ж стікає в річку Ворскла. Люди городські п'ють і все. Ну, це страхіття. Нашої воді, от на сьогоднішній день у мене вода, велика сила металу. Жінка каже, вода при нагріванні стає жовтою, тож ані пити її, ані прати у ній не можна. Щотижня її чоловік привозить з міста 10 ось таких бутлів. У нас піщані ґрунти, ми садимо город і поливаємо ж цими металами, а потім же ж'їмо їх. Це звалище ще у 2006 році було переповнене на 107%, тож локальні пожежі тут звичне явище. Місцеві вже не раз виходили на акції протесту. Люди вийшли, перекрили свалку. В облдержадміністрації була група створена щодо відкриття нового, щоб це звалище закрити. Однак в обласної місцевої влади, схоже, різні погляди на вирішення сміттєвої проблеми. У області кажуть, місце під новий полігон шукають і начебто вже знайшли. Залишилось домовитись із громадою. А ще потрібні чималі гроші. Будемо шукати інвесторів, які допоможуть. Нам потрібно 51 мільйон євро. На будівництво тільки самого субрегіонального полігону 17 мільйонів євро. А у місті кажуть, звалище взагалі закривати не збираються. Альтернативи на даний час не існує. Тому його потрібно зробити більш безпечним. Буде дегазація, не буде газу, не буде самозаймання. На самому сміттєзвалищі нас зустріли досить агресивно. Спершу місцевий сторож намагався заборонити знімати, потім ми помітили групу людей, які на перший погляд сортували сміття. Коли нас побачили, взялися погрожувати. Я говорю, либо опусти, либо я тобі зараз беру. Хто ці люди, не знають ні в обласній раді, ні сам сторож. Я до людей ніякого відношення не маю зовсім. Сам інколи буваючи там, бо приходиться теж зустрічатися з такими підходами. Однак деяке пояснення ми отримали у міській раді. Це, зрозумієте, це люди не від гарного життя збираються. Що вони там роблять? Що вони роблять? Люди заробляють собі на життя. Тож, коли вирішиться сміттєва проблема, ще невідомо. А поки чиновники намагаються порозумітися, звалище продовжує розростатися. І вже сягнуло 20 гектарів замість виділених 17. А місцеві надалі п'ють отруйну воду і живуть у постійному смороді. Магда Кривяз, Даніель Касаковський, новини, телеканал Інтер.
Групу жебраків виявили громадські активісти та правоохоронці у Чернівцях. З десяток людей з інвалідністю збирали гроші по всьому місту. Жили в нелюдських умовах в одному з приватних будинків, а керував групою прохачів – житель Закарпаття. Тему продовжить Ольга Паламарюк. Слідкувати за жебраками активісти взялися ще 3 роки тому. Вивчали місця, де ті просять милостиню, відстежували їхні маршрути, підраховували учасників групи. І от днями врешті знайшли місце, де ті живуть. Умови були жахливі, антисанітарія. Ходили в туалет, можна сказати, прямо в цьому приміщенні. На підлозі було безліч пляшок від алкоголю. Особисто моя думка, що деяким з них давали медичні препарати наркотичної дії. Двокімнатний будинок на околиці Чернівців. Усередині облуплені стіни, вікна заклеєні поліетиленом, замість дверей брудні простирадла. Тут жили щонайменше 10 жебраків. Винаймав помешкання житель Закарпаття. Саме він і був організатором групи. Осіб з інвалідністю збирав по всій Україні і звозив сюди. Одного в Одесі, одного у Львові він знайшов на території міста, біля ринків, біля в громадських місцях, називаємо їх так. Узагальнимо, де вони так само займалися жебрацтвом. Серед мешканців будинку правоохоронці виявили і 3-річну дівчинку. Її начебто до жебрацтва не залучали. Милостиню просила тільки мати дитини, 19-річна жителька Закарпаття. За нашими даними фіксувалося, що була ще одна дитина раніше, але зараз ця дитина перебуває разом з матір'ю на території Закарпатської області. Знайшли в помешканні й гроші – близько 30 тисяч гривень. Все дрібними купюрами та копійками. Під замком зберігали і паспорти деяких прохачів. Та самі вони розповідають, ні на що не скаржаться. Умови життя їм подобаються. А може ви боїтесь? Може вам погрожує? Ні, ні, я хочу. Вам так добре, як ви жили на вулиці, оце все, так? Спокійно і все. Усіх жебраків разом із дитиною забрали до лікарні. Одного із них виявили туберкульоз. Однак навіть за таких обставин відкрити кримінальне провадження проти організатора групи правоохоронці не можуть. Мовляв, до жебрацтва той їх не змушував. Активісти тим часом занепокоєні. Відомо, що керівник групи має намір розширити мережу прохачів і привести до Чернівців іще кількох людей з інвалідністю. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Від будівельного свавілля потерпають мешканці Дніпровського району Києва через ремонтні роботи у підвалі одного з будинків. Чому люди вимушені ризикувати життям? Відповіді шукала Ліна Зеленська. Тріщини на стінах фасаду, у під'їзді. Мешканці будинку 13А, що на вулиці Краківській, б'ють на сполох. Останній тиждень живуть, як в епіцентрі землетрусу. Я знаходилась вдома в квартирі, просто на кухні отак от дрожить посуда. Та весь дом просто так содрогався, що всі люди вивалили одразу ж на вулицю. Цей будинок здали в експлуатацію ще 2009-го. Сюди переселили людей з сусідніх аварійних двоповерхівок. Проте життя їх від того навряд чи стало безпечнішим. Тиждень тому у підвалі невідомі розпочали будівельні роботи, а саме монтаж монолітних конструкцій. Став тріскатися потолок все більше і більше, і от сидиться повністю мел, побілка вся обсипається. Причиною тріщин є ось цей пройом в стіні. Після того, як мешканці будинку викликали поліцію, новоспечені власники підвального приміщення призупинили роботу, але перед тим встигли вирізати ще один. Мешканці запевняють, що ці стіни є опірними, і в будь-який момент всі 22 поверхи можуть просто провалитися. Керівник ЖЕКу заспокоює. Согласно технічному паспорту на підвал, не являються несущими. А якими? Простенки. Вони тільки прийшли, коли у них вже були документи на право собственності. Тобто вони прийшли познайомитися, сказати, що от вони купили от ці 4 кімнати. Щоправда, дозволу від Департаменту з питань архітектурно-будівельного контролю на демонтаж стін будівельники не мають. Тобто не має дозволу, ліцензії на початок робіт вже зробили. Часть робіт. Вони спочатку вивалили стіну, а потім почали укріпляти каркас. І товариш вот этот, который только что в красной машине подъехал, он привез начальника ЖЕКа. Він сразу же жик і уехал. Чоловік червоної автівки виявився прорабом власниці підвалу, яка саме зараз, за його словами, перебуває за кордоном. На камеру спілкуватися відмовився. У кого вона покупала, коли? В документах написано в декабрі. У фізліця. Нотариус оформлял. У вас есть разрешение на снос несущих конструкций? Разрешения у нас сейчас нет, есть проект. Разрешение делается 3 недели.
мы его ждем. Оно будет, надеемся, в начале марта. Но при этом мы же не думали, что такое начнется. Мы ее не снесли, мы ее вырезали. Ми звернулися з запитом до забудовника. У компанії «Житлоінвестбуд» повідомили, що підвальні приміщення в цих будинках нікому не продавали. Ймовірність того, що цим підвалом заволоділи на підставі підробних документів, дуже висока. По допомогу мешканці будинку звернулися до прокуратури. Там вже завели кримінальне провадження. Ліна Зеленська, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Чи можуть українці покластися на поліцію? Історія, яка трапилася у Дніпрі, доводить, що ні. Серед білого дня на очах у свідків місцева жителька упіймала за руку злодійку, яка поцупила телефон. Потерпіла викликала поліцію, але то ні до чого не призвело. Украдене не повернули, а зловмисницю не покарали. Все сталося у торгівельному центрі. Анастасія стояла у черзі за квитком в кіно. Краєм ока звернула увагу на жінку, яка крутилася неподалік. У якийсь момент та запустила руку у кишеню дівчини та витягла телефон. Люди, які були поруч, це побачили. Я к ней подошла, говорю женщинам, мені говорять, що ви украли у мене телефон. Я говорю, давайте пройдемо к охране. В итоге я взяла ее за руку, начала звать охрану. Но охранник не подходил. Пока я его звала, пыталась дождаться, она выхватила свою руку из моей и убежала. Дівчина одразу зателефонувала за номером 102. За 15 хвилин їй передзвонили і порадили не чекати поліцію на місці, а їхати до райвідділку. Там вона розповіла, що у кінотеатрі були камери відеоспостереження. Дівчині показали запис. На ньому чітко видно і момент крадіжки, і обличчя злодійки. Але протягом 4 днів після того, що сталося, правоохоронці так і не спромоглися виїхати на місце. Перевіряли, чи насправді був злочин. Мені сказали, що кримінальне діло не завели. 15 дней они будут это проверять. В течение 15 дней видео точно уже не останется, если не сделать запрос. Потом мне скажут о том, что никаких улик, материалов нет, и его просто закроют. У патрульной полиции нам повідомили, что такого виклику взагалі не отримували, а в управлении полиции від коментарів відмовилися. Не на камеру сказали, провадження розпочали, триває розслідування. Юристи ж розповідають, це звичайна практика. Сума збитку замала, лише кілька тисяч гривень, фізично дівчина не постраждала. Знайти викрадений телефон майже неможливо, тож справа, найімовірніше, так і залишиться вісяком. По закону, якщо вона визвала патрульних, то повинні були приїхати патрульні, визвати ще СОХ, осмотреть місце событий, всього, прийняти всі заявлення, після чого в течение 24 часов внести це в ЄРДР, почати розслідування. Тепер дівчина має 10 діб, аби звернутися до суду та поскаржитися на бездіяльність поліції. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, Євген Кудинцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Вітчизняним підприємствам необхідна термінова модернізація та відтермінування ПДВ на 1-2 роки. Лише за таких умов Україна може стати конкурентноспроможною у світі. Про це сьогодні у Запоріжжі говорив лідер радикальної партії. Там він відвідав машинобудівний завод, який виробляє авіадвигуни. Уперше за роки незалежності в бюджеті було закладено 400 мільйонів гривень на державне замовлення «Мотор Січі» на виготовлення вертольотів для вітчизняних рятувальників. Якщо ми не торгуватимемо своєю продукцією, якщо мільйони наших людей будуть по заробітках за кордоном, як ми можемо стати багатими? Я хочу, щоб наші двигуни, наші електростанції, наша продукція була по всьому світу, а тоді нас поважатимуть. Бо вони бачитимуть, що Україна – це високотехнологічна, високоінтелектуальна, наукова держава. У книзі миру від сьогодні світлини волинських дітей. Національний проєкт зі створення фотолітопису «Мирного життя України очима дітей» у Луцьку презентувала Марина Порошенко. Волинь – це вже 12-й регіон, школярі якого додали свої світлини до книги миру. Першими стали вихованці обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Після цього Марина Порошенко відвідала школу, де вже працюють класи інклюзивної освіти, та підписала меморандум щодо створення мережі інклюзивно-ресурсних центрів на Волині. Сьогодні ми бачили дітей, які вже пішли до першого класу волинської школи, саме за програмою інклюзивної освіти, і вони вже відчули ті зміни, які їм запровадила держава. Всі діти з особливими освітніми потребами можуть прийти в будь-яку школу, яка їм зручніше за місцем проживання, і отримати там навчальні послуги.
У Брюсселі погодили продовження санкцій щодо 150 осіб та 38 компаній з РФ, відповідальних за анексію Криму та війну на Донбасі. Ну, а тим часом суд ЄС зняв санкції з екс-нардепа Сергія Клюєва. Про які саме обмеження йдеться, розкаже Олена Абрамович. 150 осіб, серед яких російські нардепи, військові, а також посадовці невизнаної влади анексованого Криму та 38 компаній. Їхні активи заморожено і заборонено подорожувати до ЄС. Термін дії цих санкцій збігає 15 березня, тож посли Євросоюзу погодили рішення подовжити їх ще на півроку. Обмеження проти осіб та компаній, причетних до порушення територіальної цілісності України, Брюссель став вводити ще навесні 2014-го. Після того санкції регулярно подовжують. Наприклад, у листопаді перелік поповнився прізвищем Дмитра Овсяннікова, так званого губернатора Севастополя. А от інший санкційний список українців, причетних до розкрадання держмайна, зменшується. Сьогодні суд Євросоюзу в Люксембурзі ухвалив рішення про незаконність санкцій проти екс-нардепа Сергія Клюєва. Це не перше судове рішення, яким оскаржуються санкції. Проте, якщо раніше суд скасовував обмеження термін дії, яких давно минув, то тепер це стосується чинних санкцій. Причина – Україна досі не спромоглася довести вину осіб, на яких ЄС наклав санкції. Тож у новому переліку уже не буде Сергія Клюєва. Окрім того, планують виключити екс-міністра юстиції Олену Лукаш. Рішення мають оприлюднити до 6 березня. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». А от американські санкції лише за останні півроку завдали російській оборонці фінансового удару на понад 3 мільярди доларів. Саме стільки РФ втратила через зірвані контракти в оборонній сфері, так порахували у Держдепі США. Вашингтон погрожує санкціями країнам, які купуватимуть продукцію майже 40 російських підприємств, серед яких Калашников, Рособоронекспорт, МІГ, Туполєв, Алмаз-Антей та інші гіганти військової промисловості Федерації. Нагадаю, Дональд Трамп підписав відповідний закон у серпні через російську воєнну агресію на Донбасі і в Сирії та за втручання у перебіг президентських виборів у США 2016 року. Різка громадська дискусія на підвищених тонах набирає обертів у Сполучених Штатах. Нація, що 226 років має невід'ємне і гарантоване майже кожному громадянину право володіти зброєю, розділилася в думках щодо обмеження такого права або навіть і повного його скасування. Поштовхом для суперечок стала хвиля стрілянини, яка прокотилася тамтешніми школами. Прибічники заборони виходять на демонстрації та влаштовують флешмоби зі знищення власних пістолетів та рушниць. Водночас прибічники другої поправки намагаються відстояти право на самозахист. Десятиденний випробувальний термін перед купівлею зброї, як запобіжний захід від насильства та самогубства. Такий закон нині діє у штаті Каліфорнія, і саме його намагалася оскаржити група американських правозахисників. Мовляв, такі заходи обмежують гарантоване Конституцією право американців на купівлю та зберігання зброї. Утім, Верховний суд США відхилив позов, навіть не розглянувши. Суперечки про контроль над обігом зброї загострилися після нещодавньої трагедії у школі Флориди. Минулого тижня у місті Паркленд 19-річний Ніколас Круз увірвався у тамтешню школу і застрелив 17 людей. Ще півсотні отримали поранення. Цей випадок спричинив масштабні демонстрації та акції протесту. Люди виступили з вимогою посилити контроль за зброєю в країні. Президент США Дональд Трамп у відповідь пообіцяв вжити необхідні заходи. Учора він підписав меморандум, у якому рекомендував оголосити поза законом напівавтоматичну зброю, подібну тій, яку використовували під час нападу у Флориді. Кілька хвилин тому я підписав меморандум, який направив генеральному прокурору. У ньому я рекомендував оголосити поза законом напівавтоматичну зброю. Сподіваюся, що ці положення будуть взяті до уваги і що всі наші зусилля не будуть марними. У соцмережах, з огляду на останні події, розпочався флешмоб під хештегом «One less» – «На один менше» у перекладі з англійської. Інтернет-користувачі знищують свою зброю, знімають це на відео і викладають на свої сторінки.
Привіт усім, мене звати Аманда. Я не протестувальниця чи активістка, просто власниця пістолета, як багато з вас. Я виросла зі зброєю і навчилася стріляти, коли мені було 14. Тема зброї оточує мене протягом життя. І зараз у мене є гарний пістолет. Мені він дуже подобається. Але знаєте, ще більше мені подобається, коли люди не вбивають. Згідно з федеральними законами, купити вогнепальну зброю безперешкодно може кожен повнолітній громадянин, який не має психічних розладів, судимостей чи наркотичної залежності. В магазині покупець заповнює анкету, де вказує свою домашню адресу, місце роботи та іншу приватну інформацію. В окремих штатах ще й залишає відбиток великого пальця правої руки. Є й певні обмеження за характеристикою зброї. Вона не може бути повністю автоматична, а магазини скорострільних гвинтівок не повинні вміщувати більше 10 патронів. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. На цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00, а я прощаюся до завтра. На все добре.